Юра, ви можете не психувати, пожалуйста? Заспокойтеся. Юрій, мене отакі лисі, зайвої вагою мужики взагалі не цікавлять. Ви себе в дзеркало бачили? А ти на себе в дзеркало дивилась? І я сподіваюся, Юра, що ви не хропите. У мене дуже чутливий сон. Не хропіте. Яринка. Яринка. Приїжджай скоріше. Ну, пожалуйста.